Сьогодні українське посольство у Брюсселі разом з місією України при Європейському Союзі, також з українською громадою Бельгії, долучилося до загальносвітової акції на підтримку української єдності «Stay with Ukraine, Stay United», для того, щоб продемонструвати усьому світу на міцність нашого колективного українського духу, нашу єдність, яка не має абсолютно жодних меж, вона є транскордонна, міжнародна. Це є ті акції, ми хотіли показати нашу солідарність, перш за все, і нашу здатність впливати на розвиток подій, на тих трагічних подій, які зараз розгортаються довкола нашого кордону. Ми сильні разом, ми здатні чинити спротив. Українці – це сильна, героїчна нація, тому stay with Ukraine. Дощик не завадив? Ні, абсолютно. Навпаки, така погода навіть стимулює нас. І бачите, як тільки ми заспівали державний гімн, дощ одразу і пройшов. Та, тому це знак. Пройде дощ, пройде і це лихо, і ми будемо жити у мирній і абсолютно процвітаючій державі, я переконаний. Слава Україні! Героям слава! Мене звати Лев Зінченко, я студент в Брюсселі. В Брюсселі ви навчаєтесь де? Я навчаюся, я в столі де Брюсселі, я навчаюся на міжнародну політику, міжнародні відносини. А що вас привело сюди? Ну, по-перше, я українець, по-друге, знову ж таки, мені треба, нам треба казати те, що ми єдина країна, те, що ми не будемо боятися агресора, Росії.